У Тернопільському художньому музеї відкрили виставку «Загранпрезидента України» під назвою «Рефлексії гіперреалізму в Україні» художниці Христини Боднарук. Про це Суспільному розповів директор музею Григорій Шергей. За його словами, на виставці представили 3 двометрові портрети військовослужбовців. Це був грант, оголошений президентом України на підтримку молодих художників. Художній музей подавав на грант, подавав Христину Боднарук, нашу землячку, тернополянку, яка закінчила тут навчальні заклади, і ми виграли цей грант. Спочатку була ідея створити 3 портрети представників Борщівського району в борщівських вишиванках. Але в процесі почалася війна. І Христина змушена була покинути межі України, але її, як кажуть, світогляд і бажання змінилися так само, як всі нас. І вона створила 3 портрети воїнів. На виставку прийшла військова Ірина Драгущак із позивним «Ластівка». Жінка каже, зараз проходить реабілітацію. Христина – художниця, я її теж знаю, дуже захоплююсь її творчістю усією. Малювала портрет мого побратима, командира розрахунку гармати М119, друга чорного, Олексія. Не очікувала, що він такий великий і настільки потужний. Христина вміє кожного разу вразити своєю роботою. Григорій Шергей каже, на портретах зображені військовослужбовиця Катерина Поліщук із позивним «Пташка», Дмитро Куцюбайло із позивним «Давінчі» та Олексій Пнівчук із позивним «Чорний гуцул». За словами Григорія Шергея, виставка триватиме до 18 квітня у художньому музеї.